У смітник пішов минулий тиждень роботи Верховної Ради і вирішили наздогнати втрачене. Завтра, у вівторок, буде засідання Верховної Ради, Стефанчук ініціює, і буде, мабуть, декілька законопроєктів, які дуже потрібні на Банковій, але абсолютно не потрібні людям. Там немає економіки, там немає соціальних потреб, там немає питань, пов'язаних з національною безпекою. Там є лише шкурнікові історії, які намагаються протягнути офіс, ну і власні потреби, мабуть, керівника парламенту, в тому числі про виділення грошей на телеканал «Рада». Я не знаю ще, що вони мають туди закласти. Теж засідання буде декілька питань, замість того, щоб «Рада» працювала кожного дня, так як це написано в Конституції. Але закони Конституції для них не писані.